когось до любих погано відноситься, ну до нього там з тої сторони горі виходить. Вода такі слабенькі. Це я відео коментирую. Провода слабенькі. Сьогодні буде. Якщо 4 дітям по штуці, да. Та лише іменно ця робота була лучшою. Голосування лише підтвердило ці слова. Нідерландський продюсер і діджей, який приміняв класичну... того, що, вроді, якби людний островок, більше всього, звідки ля, і на, от я кажу.